Краще обійду 10-ю дорогою. Ні, це не про людей з мого огляду. І зараз ви самі у тому переконаєтесь, адже я вам розповім про найбайдужих українців з великим серцем. Розпочну із Закарпатської області. Тут, а саме в Мукачеві, водій маршрутки врятував життя людині. Про його вчинок знає чи не все місто, тепер же хай знає вся країна. Цього чоловіка звуть Валерій, він шофер маршрутки номер 3, як розповідає місцева жителька Марина Матинко. Вона і стала свідком героїчного порятунку. Сьогодні шофер маршрутки номер 3 Валєра – мій герой. Біля зупинки замок Паланок молодому чоловікові стало погано. Він почав задихатися, а через пару хвилин і зовсім перестав дихати. Наш шофер не розгубився. Вибіг з автобуса і почав потерпілому робити масаж серця і першу медичну допомогу, аж поки він не почав дихати. З перехожим уже все добре. Водій маршрутки таки швидко зреагував. Фактично діяв як спеціаліст. Врятований чоловік, звісно, вдячний пану Валерію за ще одне життя. А люди під фотографію мукачевського героя активно залишають схвальні коментарі. Бажають, аби таких небайдужих людей, як пан Валерій, було чим побільше. Погодьтесь, часом дуже важливо вчасно надати психологічну допомогу, поспілкуватися з людиною, підтримати морально. І така підтримка дійсно може врятувати життя. Ось цей чоловік розуміє це як ніхто. Він врятував від небезпеки перехожого. І, до речі, рятівник також водій маршрутки. Як розповідає очевидець, пасажирка дніпровської маршрутки 77, водій їхав по маршруту, аж раптом помітив прямо між потоку машин чоловіка років 35. Хтось йому просто сигналив, аби зійшов з траси, хтось взагалі не реагував. Водій же маршрутки зупинився, вийшов до чоловіка та завів його в салон автобуса. Той сів на підлогу. Явно щось сталося у житті, розповідає очевидець. Що було далі, читаємо на сторінці жінки у Фейсбук. Просто перечислю фрази, сказанные водителем, но сколько в них истины. Упал, всеми силами старайся подняться, все мы падали. У всех сердце сотни раз разбивалось на куски, но жить-то нужно. Если тебя собьют, ты не свою жизнь сломаешь, а чужую. Ведь сбившему тебя еще с этим жить, а у него семья, дети. Похлопал парня по плечу, и когда тот успокоился, высадил на остановке. Вот она человечность, не безразличие. С первого погляду, что тут героичного? Але чоловік проявив таку небайдужість, всі відмахувались від перехожого, але тільки водій маршрутки помітив, наскільки погано чоловікові. І ось ця людська увага, звичайна чоловіча розмова, поради, можливо, не дали зірватися, не дали зробити необдуманий вчинок. Як на мене, цей чоловік дійсно справжній герой. А в Херсоні люди ризикували власним життям, аби уникнути великої катастрофи. Ці кадри зафільмував відеореєстратор однієї з машин. Як ви могли й самі побачити, на залізничному переїзді застрягла вантажівка. Але головна суть у тому, що сам переїзд зачинений і потяг мав от-от проїхати. Водії, які зупинились перед шлагбаумом, швидко кинулись до фури. Важливою була кожна секунда. Всі, схоже, це розуміли, тож згуртувались. Як один, водії почали зіштовхувати вантажівку з колії. І їм це вдалось. Фактично, перед носом потяга чоловіки почали вже розбігатись до своїх автівок. Імен усіх цих сміливців я не знаю, але приємно усвідомлювати, що українці настільки чуйні, настільки небайдужі до чужої біди. Хтось міг би побоятися вийти на рейки і штовхати фуру у той час, як колією летить потяг. Але ці водії доводять, що завжди потрібно залишатись людиною з великої літери. Так мало інколи потрібно зробити, аби врятувати чиєсь життя, попередити біду. Для прикладу, на Закарпатті житель Хуста Іван Палінкаш вирішив убезпечити пішоходів, водіїв двоколісних і не тільки від ДТП. Як саме для цього, давайте переглянемо відео. Дідусько, ви не боїтеся так без стопу їздити? Ні, я йду сюди трайом. Трайом? Слухайте, що можете одягнути? Що? Жилетку таку, аби вас було видно. То можете знайти біду собі і другим. Дуже вас прошу, одіньте там отражаючи, давайте я вам поможу. Давайте, одіньте, бо ви так їдете, опасно.
Пан Іван взявся роздавати учасникам дорожнього руху світловідбиваючі жилетки. Так інші водії зможуть помітити їх здалека і об'їхати. Тож, коли пан Іван бачить когось пізно ввечері без жодних розпізнавальних знаків, вручає від щирого серця жовту жилетку. Добрий вчинок, який насправді покликаний рятувати не одне людське життя. І поки між нас є такі люди, я знаю точно, надія є.